2015 рік. Нікому невідомий козак дієвої армії Української Народної Республіки Запорозького корпусу Борис Антоненко Давидович іде в бій проти московських імперіалістів на Поділлі, біля Вінниці, біля Оратова. Бачите, як за 100 років просунувся наш фронт? Ми вже воюємо не біля Радехова, не в Холодному Яру і не біля Оратова на Вінниці, а біля Бахмута, Соледара, Гуляйполя. Каже, що ж мені співати, аби підбадьорити своїх козаків? Ой, на горі та й жінці жнуть, дезертири пруть. Так переробляли пісню про Дорошенка і Сагайдачна, коли розвалювався фронт, і бували відказники, і бували дезертири. Я починаю співати стяг Бориса Грінченка. Не знаю, чи чули мене дальні козаки, але ближні підхопили. І широко, і невдовзі широко ланом розляглося наше переможне «Слава! Слава!» А москалі злякалися кричати «Ура!» І ось ми йдемо вперед. Ось падають перші поранені. Від гори, від автомобіля до них біжиться стража-рівниця. А ми йдемо вперед, і над нами переможно мерить наш синьо-жовтий, жовто-блакитний стяг. Він високо над нами стяг освячений, о я. Гей, хто з нами, не з рабами, хто стоптав ганебний страх? Стаймо вкупі за Україну. Написано на ньому воля, сонце, волі нам, воля духові людському і робітницьким рукам. Вернем волю на Україну, биймось, биймось, хто загину. Вернем волю на Україну, биймось, биймось, хто кличе, ось він має, станьмо всі ми навкруги. Рім і пекло не злякають, згинуть наші вороги. Гей, за стяг наш без зупину, биймось, биймось за країну. Гей, за стяг наш без зупину, биймось, биймось за країну. Стяг наш